Давай, Родички. Что там? Рок. Мама, чому ми сьогодні всі тут зібралися? А ну покажи. Будемо їсти волосату картошку. Волосату картошку? Волосату ківі картошку. Спробуємо. Клас, да? Кисленьке, сладеньке, кисленьке, да, зайц? А ти пробувала? Да. І як воно? Вкусненьке. Солоденьке? Да. Прикольно? И все? О! Давай еще раз. И все? Да. И все? А? Смачно, зять? Смачно? Давай. Прикольно, зять? Не. Можно мама подержи? Давай. Смакота. Смакота. Зайченятка. Ой, смакота. А давай, тут сок. Ой. Да, там все косточки. Все косточки. Хрустить ими? Я не знаю, то чи зубами він хрустить, чи косточки. Давай кашку с бананчиком еще намешаем. Давай. Давай. Рамоник. Кашку с бананчиком будешь, Ромчик? Кашку с бананчиком. Твоя любимая. Да? Будешь? А, молодец, зайка. Вовсяная кашка с бананчиком. Ну, со свежим. Зайка. А давай сейчас киви еще раз попробуем. Попробуем? Як воно тобі після бананчика? Нормально, козіто. Смачно. Смачно, козіто. На співі це прикольно. Скривився і засміявся. Ети зайня. Не зрозуміло, даром. Козі, яка смакота сьогодні, да? Ой, смакота сьогодні. Ой, смакота. М'яско, да? Ні, вчора м'яско їли, позитивно. Давай, зайки. Ам-ам-ам. Ай, молодець. Смачного. Ай, молодець. Пап, ти виключиш? Ну, не забирай. Бач, він так відволікається нормально на телефон. Да, Ромулі. Класно. Ти стиралку не треба включати. Да, зовсім не треба, да? Ну ладно, можно на другий прикорм. Ам-ам-ам-ам. Рамолик, ам-ам-ам. Ладно, ай, вам смачно, продовжуйте. Ай, ти молодець. Рамолик. Да. Ром, це Ромашка. Не означає, що тобі треба уходити. Ром. Ромаська. Рамолі. Ромаська. Повертайся. Ромаська. Повертайся. Тобі там цікаво. Ромочка. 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 Давай. Ам-ам-ам. Ам-ам, молодець зайчик. Кажи пока-пока. А ківі будемо кусити? Кутки, блін, ну да ладно. Будемо кусити ківі? Ромочка, Ромочка, Ромочка. Ну, він накликається просто. Це капець якийсь. А їсти ми любимо. Да? А їсти ми любимо. Ой, після бананчика кисленьке таке, да? Кисленьке таке після бананчика. Ладно, не відволікаємо. Ромолечка.